Хлопці, не розслаблятися! Все, мужики, отбой! Ну що, подождем ще для гарантії? Усім спасибі, усі вільні! Мужики, не розслабляйтесь! Усе, мужики, відбій! Можна передохнути маленько? Можливо, ще не все. Не розходитися, чекаємо! Все, мужики, отбой! Тихо! Еще немного подождем! Всем спасибо, все свободны! Не расходиться! Ждем! Все, мужики, отбой! Мужики, не расслабляемся! Можно перепочити трохи! Можливо, ще не все. Тихо! Ще трохи почекаємо. Чего ж там?
подорвали!
Так, під час консервації шляхопровід заповнили газом. З електронікою тут те ж саме.
Разом з цим система захисту від викиду ціла. Що ж воно скоїлося? Тут вхід до шляхопроводу. Якщо запустити генератор, можна буде відкрити транспортний шлюз. Схема шляхопроводу Прип'ять-1. Ось і доказ того, що підземний шлях до Прип'яті існує. Ось почнеться. Терміново шукайте надійну схованку.
Якщо когось пожмакало, підходьте на Янів. Підлатаємо. Зі зброєю, лише на свіжому повітрі. Здорово. Привіт, привіт. Вітаю! Завжди радий бачити нову людину в нашому бункері.
А, здоров. Бувай! Здравствуй, сталкер. До встречи, сталкер. Як справи, мисливські?